скульптури зберігаються в гаражі, на загал, там дещо в майстерні. У мене до війни я був останній, ну, там, за рік, ну, може, десь. Це все займає місце, а місця завжди для праці не вистачає, тому шукаєш собі десь вільного простору, щоб можна було розгорнутися. В час, коли ресурси обмежені, а скульптура все ж таки потребує ресурсів певних, щоб її займатися. Я трошки переключився на графіку, бо вона дозволяє більш швидше доносити якісь ідеї, вирішувати якісь формальні задачі. Я маю військовий досвід. Я в 15-му році по мобілізації потрапив до Збройних сил і проходив службу. Я не приймав участі в бойових діях, але це був мій перший військовий досвід. Строкової служби я не мав. А родина поїхала, і так спілкувалися тільки телефоном чи через Viber. Треба було зрозуміти, що робити. Ну, по-перше, пішов у військкомат, зібрав речі. Ну, якось воно так не склалось, і це було навіть декілька разів, коли ти підходиш до військкомата, тебе розгортають і кажуть: «Хлопче, йди до ТРО». Півдня йшов до нього без транспорту, з наплічником вже підготувався, приходжу, а кажуть, треба заяву написати. А поки написав заяву, підписав, вони кажуть, приходь завтра. Ми вже сформували підрозділ, приходь завтра. А там далі вже якісь пішли комендантські години, от це на два дні, і воно якось так закрутилось, і я вже на місці. На місці вже там, на районі, де мешкав, то безпосередньо приєднався до хлопців, якось визирнув у вікно, дивлюся, хлопці мішки з піском вантажать. Ну, блокпост знаходився, ну, недалечко, на горі, і це таке було майже центральне місце, куди стягувалися всі люди. Хтось їжу приносив, хтось там, ну, це такий, поряд магазин був, де щось можна було і купити. Там весь час теж щось було треба робити, і пильнувати, і дрова носити, рубати, і таке. Потім нас там дергали, ну, викликали допомогти гуманітарку вантажити, розбирати, сортувати. Ну, такого, всього потрохи було. Просто забезпечення такого громадського порядку. Майже перші дні родина поїхала, а я планував знову йти в військкомат і зрозумів в якийсь момент, що таксівки не ходять, метро не ходить, нічого не ходить. Я навіть за ті гроші, які вони малюють, ніхто, ніяка таксівка не приїде. І я от виходжу на вулицю, а світить сонце. Людей нема. І це перед тим же ж була історія коронавіруса, коли теж були моменти пустого міста, але це суттєво відрізнялось. Ти сам йдеш, світить сонце, і все добре, тобі ніхто не заважає. А тут майже те саме, але
відчуття зовсім інше. Ти не радієш з того. Це таке бентежне якесь відчуття. Люди якісь перебіжками між будинками ходять, і коли чують повітряні тривоги, відразу кудись зникають зовсім геть. Коли я зрозумів, що я не можу нікуди дістатись, а це якраз були перші дні в сусідньому там. Прилетіли ракети, розбомбили будинок. А я якраз вийшов на вулицю після того, і дивлюся небо, і бачу якісь дуже дивні, дивні такі химерні хмаринки, дуже сюрреалістичні, якимись петлями. Ну, їх вже так трохи вітром розтягнуло. Я не міг зрозуміти, що це. Ну, таке дуже щодернацьке. А потім до мене дійшло, що це слід від ракет чи літаків. І воно вже все стихло, але воно в небі все ще висить. І це, от, ти розумієш, що це зовсім не хмаринка. Зовсім не хмаринка. У нас от була ситуація, коли ми поїхали розвантажувати цю гуманітарку. І ми приїхали, це якась чи лікарня була, чи щось таке. Ну, лікарі цим займались. І от ми приїхали, а фура ще не приїхала. Десь там поки по Києву через ці всі блокпости доїхала. Так нас там 4 рази на приціл брали, приходили, перевіряли і весь час питали, ви хто такі, що ви тут робите? А ми так бачимо, по дахах вже нас на приціл беруть. Ну ми один раз там, ну ми тут місцеві, з Батухи, ТРО, та ні, ну, самооборона. Ну, три-чотири рази. На четвертий вже приїхав наряд поліції, а там вже якісь хлопці все ж таки доїхали з ТРО і сказали, це наші, не чіпайте їх. Ну, так, ось, так воно і кумедно, і не зовсім, тому що ти весь час бачиш, коли у людей зброя в руках, і вони так раз, запобіжничка, так клац. Клац, і так трошки всередині йокає. Ти ніколи не знаєш, як відреагують, бо час такий, що будь-хто навколо може бути і ворогом. Перші дні навіть я не міг не їсти, не спати. Ну, навіть не хотілося якось. Перші дні про творчість, яка творчість? Це навіть коли родину збирали, що брати навіть думки про те, що щось там, якесь мистецтво рятувати. Таких думок не було, бо ти розумів, що найважливіше в цій історії – це життя і здоров'я твоїх близьких, а все інше – це вже потім. А потім з часом, уже, коли ти вже трошки звик, наскільки можна звикнути в цій ситуації. Уже почались думки про те, що треба щось робити, якось, якусь сублімацію робити. Був момент, коли я якийсь день по місту переміщався, там зайшов до знайомого майстерню, а він якраз теж переїхав, бо йому треба було, ну, в майстерню жити, бо йому треба було кожного дня, щоб доїхати, це півдня стояти через Дніпро в заторі. Ну, на блокпостах цих, щоб переїхати. І я питаю, як? А він каже, ну, я зрозумів, що я не можу вдома сидіти і дивитись новини цілодобово, а до майстерні кожного дня їздити не можу. Але
така от думка, що якщо я зупинюсь і перестану робити те, що я вмію, хочу робити, то значить вони виграли. І тому я буду продовжувати це робити. Перше, що я зробив, це я зробив листівку своїм рівним, щоб відправити. Ну, вона така була трошки пасторальна. Там був краєвид з хатками, тракторець, який тягне танк. Ну, по класиці. Квітнуть квіти, а ростуть ці квіти з соняхи, з цих купантів. Звісно, завжди є в житті місце для мистецтва. І навіть під час війни, коли ти це все переживаєш, усвідомлюєш, а потім виносиш цю трансформацію назовні, вона і тебе лікує самого безпосередньо, тому що тобі це дозволяє пережити це ще раз, усвідомити і йти далі. Хотілося все ж таки передати цей весь жах того, що відбувається, тому що насправді це страшно побачити те, що відбувалося навколо, і це ж було зовсім поряд. Ці апокаліптичні якісь картини, зруйновані будинки, дороги забиті тим понівечним залізом в такої кількості, що складно собі уявити. Це якісь, як то було, божеволіло залізо, скаженіли люди. Графіка взагалі цікава історія, вона різна, можна друкувати, можна малювати. Ти використовуєш те, що у тебе під руками. Експромт, імпровізація. І так от в цих експериментах ти щось знаходиш для себе нове і рухаєшся далі. Якщо використовується лінолеум там для естампної графіки, то в мене на той момент не було, і я вирішив просто пінопласт використовувати. Мені вдалося умовно встигати за своєю думкою і втілювати це так швидко, ну, наскільки це можливо. У мене впевненість в тому, що ми переможемо. Єдине, що якою ціною, бо це вартує життя найкращих людей, бо ми вже всі і друзів втратили. Але все рівно, мені здається, ця війна створить певні ситуації, де нам не буде шляху назад. Це дозволить нам все ж таки вибратися з того болота, в якому ми перебували всі ці роки. Усвідомлення суспільства як нації – це момент формування нації. Усвідомлення, при тому, що загальності, єдності, при тому, що ми всі різні, не схожі, в багатьох моментах буває, не сходимося, але тут ми всі зійшлись як суспільство. І ти бачиш цих людей, яких, навколо тебе ти на них не звертав уваги, кожен своїм же життям побутовує якісь справи, а тут всі об'єднані однією думкою і намаганням вистояти.
І це круто просто. От, бути посеред цього, бачити цих людей в цих обставинах. І... Це надихає.